епоха бідності. Це найскладніше. Що те, що я до цього сказав, це буде залежати від моєї волі. І я її проявляю. А далі підтримка правоохоронців. І надіюсь, що я не залишусь сам на сам з цими групами. Тим не менш, я спокійний. І зараз, наприкінці другого року, я себе дуже гарно почуваю. І розумію, що я роблю, куди йду і з ким я закінчу. Що стосується бідності, не просто, не все залежить від мене. Скажу чесно, тисну на уряд, щоб ми збільшували і мінімалку, і пенсії. Так, їм не просто. Їм не просто і зі мною з одного боку, з іншого боку, їм не просто з наповненням бюджету. Економіка розвивається не дуже добре, достатньо повільно через ковід. Але тим не менш, якщо порівнювати з європейськими країнами, світовими, що у них в цей час, я вважаю, що ми в нормальному стані знаходимося. Але епоха бідності залишиться тільки тоді, коли всі будуть сплачувати податки, коли дерегуляція буде, і коли держава буде максимально діджиталізована, все це буде обов'язково. Президентом став, а обіцянки виконати забув. 2 роки офіційно на посаді керівника держави. Здобутки та невдачі президента Зеленського. На стадіонних дебатах божився. І бідність поборе, і війну припинить, а корупціонерів посадить. То де ж ті посадки? Старих на нових. Аж 3 міністрів цього тижня замінили у Верховній Раді. Парламент відправив у відставку міністра охорони здоров'я Степанова, міністра розвитку економіки Петрашка і міністра інфраструктури Криклія. Хто буде на їхніх місцях? Та чи мають чисту біографію? Усе найважливіше у четвер, 20 травня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.